ви досліджуєте історію гудзиків, я так розумію. Чому вас зацікавила ця тема? Все почалося з навчання в Львівській академії мистецтв. Я отримала завдання на написання курсової роботи по історії декоративно-ужиткового мистецтва, а саме безпосередньо метал. Я ходила, шукала креативну річ, оскільки там завдання ти обираєш собі сам. Дуже довго шукала, і коли підійшла в палац Бандінеля, наш Львівський історичний музей, побачила великі здоровезні гудзики срібні кунтушеві. І тоді я зрозуміла, що, мабуть, я маю написати роботу саме про гудзик. Тобто воно стосувалося більше металу, потім в музей етнографії, потім я ще десь побачила, і це вже, так би мовити, збиралося на матеріал. Але коли я прийшла безпосередньо працювати в Львівський історичний музей, і мені задали запитання, чи можете ви це атрибутувати, я зрозуміла, що мені наразі на курсову роботу було замало матеріалу, замало знань для того, щоб це атрибутувати і писати. І тоді я продовжувала цей процес і в результаті зробила дипломну роботу. А далі, коли вже починаєш працювати, інформація тебе просто притягує, і ти вже ходиш і всюди. Всюди гудзики бачиш. Всюди гудзики, а особливо, коли починають всі говорити, що велика кількість моїх колегів навчалися і на дизайнерських факультетах, і безпосередньо по одягу, і казали, ми б ніколи не зважили, ну, що гудзик – це настільки цікавий предмет. Виявляється, що так, і вони навколо нас, і практично вже від знання, від написаної роботи, від... А, до речі, коли я працювала, це дуже цікава книжка. Я коли почала працювати над дипломною роботою в цьому в Львівській обласній дитячій бібліотеці, то тоді були початки інтернету, і ця книжка якимись уривками від це різні гудзики тут є, так? Тут це колекція французького філобутоніста, так називаються люди, які збирають гудзики. Які красиві, прям з королями, такими з картинами. Дивіться, я таких гудзиків ніколи не бачила. Це в музеях вони зберігаються, так? Це є приватна колекція. Угу. Це є конкретно приватна колекція. Людина з художник, наскільки я пригадую, при мамі своїй він в крамниці знайомився з гудзиками. Там на початку є самий перший гудзик, який привів його до цього колекціонування. Угу. І якщо я зараз добре пригадаю, орієнтовно 3900, біля 4000 окремих гудзиків в його колекції. Тобто я читала інформацію, що великі колекції там 30 тисяч, ну можливо вони кількісно просто, скажімо, переважають. А ця колекція доволі цікава, є якісна і, дуже інформативно, доволі інформативно наповнена книжка. До речі, на вас дуже красиві гудзики також. Це ви собі придумали, так? Ось і так нашити. Це є така вінтажна річ, скажімо, якщо вони є, деколи стараєшся їх використовувати. І ось ще перстень з гудзиком. Я не знаю, чи так можна, але просто покажіть. Я просто ніколи не бачила, щоб були ось такі перстні з гудзиками. Це ви, мабуть, на замовлення просили, щоб вам виготовили, так? Чи десь побачили? Знаєте, я, мабуть, замовляла, і воно просто мене відшукалося на вітрині. Побачила. Я вирішила, що ще в Києві я тоді перебувала, і саме звідти я привезла з столиці нашої країни. Ви також принесли нам дуже багато ось таких різних гудзиків у нас на дивані. Зараз будемо показувати вам, що це за гудзики. Це є колекція, коли вже були зібрані знання, тоді вже по тим знанням висипалася коробочка, потім принесла коліжанка, як вона сказала, 4,5 кілограми гудзиків, і тоді почали розбиратися ці кілограми гудзиків і атрибутуватися, що ж воно є. Угу. Наприклад, оцей гудзик у світі називається дорсетний гудзик. Дорсет батонс, так. А що це за такий матеріал цікавий? Це є звичайна ниточка. Uh-huh. А називається воно від місцевості, в якій вперше ці гудзики масово почали виробляти. Uh-huh. Це є англійська провінція, приблизно період з 1622 по 1850 рік, практично 150-200 років, різні сім'ї заробляли саме виробленням таких гудзиків. Ну, не безпосередньо, можливо, не безпосередньо цих, я думаю, що це більш сучасний варіант, але за принципом дорсетних гудзиків, тобто гудзиків, створених ниточкою, наші сучасні дизайнери роблять дуже цікаві зараз речі. Це сучасні, так? Це більш сучасні, але, можливо, це середина ХХ століття, швидше всього. Тобто в нас все-таки в людей побутувало, і в багатьох наших бабусь, я думаю, можна знайти на стареньких вишиваних подушках саме от такого гатунку зроблені, такого зразка зроблені гузички. Ну, але ми вже робимо
Атрибутацію це називається, так, це називається Dorset Button. Оця, це є модернові гудзики. Мало того, окрім того, тут ще є пряжка запропонована, тобто це є початок 20-го століття. Так, дуже гарно. Це вони з якогось матеріалу такого цікавого зроблені? Чи це пластик? Це є первинний пластик, але не той, в якому, який ми зараз розуміємо. Пластик має той пластик, який ми зараз знаємо, це є вже, скажімо, кінцевий винахід 21-го століття. Первинне було це. Ось зараз я не пригадаю. Ось такі білесенькі гарні. Це є авторські, так? Це є авторські гудзики. Та тут дизайнер Тетяна Бесєдіна то запрезентувала. Це от теж, до речі, дуже цікаво. Авторські гудзики. Наш гудзики? Так, це є гудзики. З гудзиків сформоване кольє, оскільки якось робилося для прекрасно. Того, що так. Тут є очка, спеціальні дирочки для того, щоб можна було їх пришивати на одяг і використовувати. Ну, сформатувалася така досить цікава прикраса. А ось ці, наприклад. Оці гудзики теж орієнтовно середина 20-го століття. Оцей сірий гудзик дуже цікавий тим, що він в шкляний, це все повністю. Тут на цій пластинці шкляні гудзики, а тут для оздоблення, декорування використані луска рибки. Ого, так, і вона залакована, так, якщо по той, то чути глухенький звук, а з зворотньої сторони звук шкляного, шкла основа, на якій вони покладені. Так, щось з цього дуже хотіла ще би запрезентувати цікаві авторські гудзики. Це є відомо одного львівського художника, в свій час були запрезентовані, вони зроблені вручну, це є гудзички зроблені з абрикосової кісточки. Ого, а я думаю, такий цікавий полаковані, матеріал. Так, і за всіма правилами, тобто використана природня фактура, але водночас припасовано для того, щоб можна було їх прикріпити до одягу. Супер. А що ще в нас є такого цікавого? Це є теж авторські гудзики, ручна робота. Це є середина 20-го століття, орієнтовно десь 40-ві роки. Гудзики зроблені з рогу оленячого, повністю вручну. І мені вони люб'язно подаровані, їх можна віднести до строю Бойківського, тобто це має відношення до нашого народного строю. А ось тут, бачите, дуже цікаве було порівняння. Це є більш сучасний варіант, а це більш старовинний. Це є ручна робота Бойківщина, а це є машинне виробництво, практично копіювання з... Схоже. Тобто все повертається, мода так. На якісь такі речі. Цікаво, ще залізні ось такі гудзики. Залізні, це школа, це з шкільної форми, так? Це шкільної форми, так. Бо дуже багато вони позрізалися, потім виникло бажання їх кудись використати. Ну, наразі вони презентуються. І зберегти, справді, так. Гарно. Ще дуже один цікавий гудзик. Мені самі цікава історія його виникнення. Тут пластинка, на якій пропонувалися варіанти матеріалів, а всередині ось. Такий пластиковий гудзик, зроблений гуцул з файкою. Гуцул, тобто, це там льотак, гуцул. Так, гуцул з файкою. І мені, якщо глядачам видно. Мені було самі дуже цікаво, я сподіваюся, що я продовжу це дослідження, тому що це була колекція, яка була зібрана на фабриці «Весна». Цікаво, до яких саме речей вони кріпили такий варіант гуцику. Ще тут є дуже корівки ще є. Сонечка, і корівки, і от зумисно перешито було кілька варіантів, оскільки на оцьому видно ще залишок литва, пластику, потім це все обробляється, і потім це покривається в залежності від того, яка є потреба. Тобто сама технологія виробництва пластикових гудзиків. Ну, а тут гудзик смайлик, для того, щоб ми завжди... Посміхалися, так. До речі, з дуже давньої дитячої курточки, мабуть, можна назвати це фамільний гузик, був викопаний на городі. Ого, цікаво. А взагалі перші згадки про гузики коли датуються? Перші згадки про гузики датуються до народження, до початку нашої ери. Так, що, ще до Ісуса Христа, так? Є, зберігається десь приблизно 3100 рік в Луврі гудзик, який пишеться батон, гудзик-печатка. Тобто, я з собою не брала, але є посилання на цьому, є на сайті Може, в Луврі. Може, підкрестя? Ні, тут немає, тому що це є збірка Лувру, і там в них ще є досить багато цікавих речей. І мене це теж ввело, скажімо, якби... такий несподівано було, але реально він керамічний, плоский, має всі атрибути.
має вушко, лите вушко. Ми звикли, скажімо, там, дирочки суцільні, він має лите вушко, і, можливо, воно до чогось кріпилося, і це був, направду, штемпель, тому що там йдуть зображення, ну, я не є сильним єгиптологом, але водночас таке є, і воно в офіційному музеї зберігається. Я знаю, що ви знаєте різні цікаві факти про гудзики, якісь ось такі були традиції, пов'язані з гудзиками. Традиції, воно... Ну, наприклад, щоб дівчині вийти заміж. Ага, це, так, це такий момент спостерігався в Америці. Потім я десь в інших джерелах я вичитувала, що, так би, що це і побутувало в Європі. Дівчинина починала збирати гудзики, нанизувати на одну низку, і коли вона дозбирувала тисячний гудзик, тисячу практично, так, вона якби вже тоді могла виходити заміж. Допомагала їй практично у цих, скажімо, починаннях уся родина. І, відрізали від одягу, так? Я не знаю, в який спосіб, але я бачила ці великі там люди презентовані з великою кількістю ниток. Навіть називається ця річ «Charm String», тобто нитка закоханості, напевно, шарму. А у вас, мабуть, більше як тисячу гудзиків вашій колекції? Скільки рахували? Кількісно не рахувала на вагу – 4,5 кілограми. А як вам? Кількісно треба буде задатися. Маленька частинка. Це маленька частинка, так. А як ви їх зберігаєте? Вони у вас якось на почесному місці? Наразі вони зберігаються у коробочках, в очікуванні свого часу, тому що кінцева мета – ти завжди щось робиш і маєш щось на меті. Ну, навіть, можливо, не кінцева, а продовження – це є бажання утворити виставку. Можливо, і не одну виставку, а в майбутньому музей гудзика в Україні, ну, безпосередньо у Львові, оскільки ми мешкаємо тут. Це був би такий приватний музей, ви над ним зараз чим працюєте, думаєте? Міг би бути приватний. Форма власності, скажімо, ще не обговорювалася. Існує сама ідея, яка постійно культивується. Музей як соціокультурний засіб інтерактивного спілкування, виховання дітей. Тому що якщо, наприклад, звернутися до гудзику безпосередньо і прослідкувати там історію мистецтва, то його як малесеньку частинку можна розглядати як крапку, пуант. Формувати, наприклад, і чим займається зараз певна кількість дизайнерів, навіть не стільки дизайнерів, скільки художників, з малесеньких гузичків різного кольору, стриманого, звичайно, дизайну, вони формують, наприклад, там зображення Джоконди. Так? То воно об'ємне, я думаю, так, картина, і біля неї дихати, мабуть, складно, вона буде рухлива, але водночас той самий гудзик, та сама дрібна частинка, але вже працює зовсім в інакшому напрямку, ніж ми звикли. Тобто від такої функційної категорії переходить більш в категорію філософську. А мені ще цікаво, чому ось так буває, що на чоловічих сорочках справа гудзики, а на жіночих зліва? Це така традиція в швачок? Ні, це традиція, яка поширилася швидше всього з римського часу, оскільки... Одягались якось так? Одягалися, тоді теж побутували гудзики, але це були швидше заклепки, якими кріпилися, якщо ми розглянемо, наприклад, обладунок римського воїна, то тими заклепками кріпилися окремі металеві частини. І все було пов'язано з тим, що на лівій руці був щит, а правою рукою захищалися. І для того, щоб... меч супротивника не потрапив у тіло, безпосередньо в пластину, робилося накладання з лівої сторони на праву.